Запоріжанка Віра Карнигіна живе у будинку номер 466, що на вулиці Ігоря Сікорського у Шевченківському районі Запоріжжя. Жінка розповідає, біля їхнього будинку протікає річка Суха Московка. Нині у її воді плавають пластикові пляшки, поліетиленові пакети та домашні речі. Ремонтували, от горсполком, ремонтував мостик наш, да? Ремонтував міськвиконком наш, ставили нові сходинки, тому що старі розвалювалися. Тут всюди залишились бетонні відходи, їх же ніхто не вивіз, їх просто взяли і скинули у річку. Напевно, торік це було чи два роки тому. Знесли у нас кіоск, плитки ті, що були поруч, всі там, у річці. Діти беруть і кидають всю цю плитку у річку. Господар до кінця її не прибрав. Також у нас там стоїть бак для відходів будівельних. Діти беруть звідти і несуть у річку меблі й інші речі. Залишки плит у Сухій Московці колись були фундаментом кіоску, який стояв поруч, сказав телефоном заступник голови Шевченківської районної адміністрації Олександр Руденок. Пообіцяв, що до кінця року їх дістануть із води. Ми дійсно виконували роботи по заміні цього маршу. Старий марш був вивезений в повному обсязі, а новий марш був встановлений. Це 2018 року. Періодично чистить річку жителька будинку номер 20 на вулиці Богдана Завади Валентина Алімерданова разом із Вірою Карнигіною. Що лопатами, граблями? Лопатами, граблями, що в руках є, тим і прибираємо. Туди все понакидають, куртки, що хочеш є. Навіть диван хтось додумався кинути. Кожен рік прибираю, а Віра кожен день. Тут все позаростало комишами, хміль. Раз цю річку чистили, витягнули запоріжець синій навіть. Це 90-ті роки. Раніше річка була десь по пояс глибиною. Цей будинок звели у 90-му році. Ми отримали тут квартири. Річка тоді була не в такому стані. Не було такої занедбаності. Рівень води був більший. У нас були черепахи, ондатри. У нас були черепахи та ондатри в річці. У 2016 році річка була ширшою. Перейти можна було тільки залізним мостом. А зараз вбрід перейти можна. Мрія просто прийти, біля неї сісти, відпочити. Треба зробити огороджу біля річки, поставити біля неї лавочки. Була петиція торік, ми за неї голосували, щодо створення набережної на Третьому Шевченківському. Зараз місцева влада абсолютно нічого не робить з цією річкою. Суха Московка протікає також між вулицями Пархоменка та Алтайською у Шевченківському районі. 20 вересня тут води в ній взагалі не було, зафіксувала знімальна група Суспільного. Загалом річка Суха Московка бере початок за містом біля села Матвіївки, протікає Запоріжжям та впадає у Дніпро. Завдовжки – до 15 кілометрів, завглибшки – до півметра, розповідає голова громадської організації «Екосенс» Тетяна Жавжарова. Великою проблемою приватного сектору Запоріжжя є наявність стихійних звалищ. Дуже багато мешканців досі продовжують у балки річок зносити стихійне сміття. Коли все це сміття з дощами потрапляє до річки, то ми бачимо погіршення і якості води, і замулення. Під час моніторингового вимірювання води у річці Суха Московка 14 вересня у ній виявили відхилення, розповів скайпом експерт із екологічної безпеки міста Дніпра Максим Сорока. Стан річки Суха Московка далекий від ідеальної. За сучасною класифікацією екологічного стану ця ріка відноситься до третьої категорії посередньої якості. Мається підвищений солевміст понад 700 мг на дециметр кубічний і понижений вміст кисню. Тести показали, що це 5,2 мг кисню, що характеризує дефіцит кисню до аж до 40% від нормального. Також були виявлені підвищений вміст фосфатів та, що саме найголовніше, нітратів понад 40 мг на дециметр кубічний. Щодо впливу, то результати показали, що наразі ріка знаходиться, балансує на межі двох категорій. Я ще справляюся простою мовою з забрудненням, і я вже скоро перестану справлятися з забрудненням і буду перетворюватися в болото. За словами Максима Сороки, для того, щоб виявити причину відхилень у воді, недостатньо разового вимірювання. Але, каже, такий вміст розчинених нітратів та фосфатів може свідчити про техногенне забруднення. Ці фосфати, нітрати, на що вони впливати, звідки вони там?
Ну, це людська діяльність. Людська діяльність. У природних річках немає ні фосфатів, ні нітратів. Фосфати – це речовини, які потрапляють із мийними засобами, будь-якими. Дуже низький вміст кисню розчиненого, що впливає на те, що в ній, на жаль, майже не водиться риба. Як ці проблеми можна вирішити на місцевому рівні? В Запоріжжі прийнята програма ревіталізації малих річок. Ревіталізація – це не просто розчищення, це повернення річки в ідеалі до природного стану. Тобто спершу її розчищують, укріплюють береги, насаджують відповідні рослини, також застосовують біологічні методи очистки, коли спеціальні мікроорганізми заселяються, які з'їдають ці фосфати, нітрати, залишки нафтопродуктів. Щодо дій програми ревіталізації стосовно річки Суха Московка, Суспільне надіслало інформаційний запит до Шевченківської районної адміністрації. Чекаємо на відповідь в установлений законом термін. Якщо не вжити заходів, що буде з Сухою Московкою за 5-10 років, прогнозувати важко, каже екоактивістка Тетяна Жавжарова. Є інформація, дослідження кліматологів про те, що у найближчі 20-40 років клімат стане ще більш посушливим, кількість дощів зменшиться, і водність річок також суттєво зменшиться. Якщо зменшується водність річок, то це може призвести до того, що вони стануть ще мілкішими, деякі висохнуть. Тобто, виходить, що запоріжці відчують на собі погіршення якості повітря і погіршення якості води. Від цього на всього якихось малих річок, здавалось би. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.